Слава Богу! Особисто для мене свято переображення Господнє – це такий етап або така подія в житті Ісуса Христа, яка відбулася і не на початку, і не в кінці, а десь от посередині Його життя на землі, точніше сказати, Його служіння на землі. І на те, що я звертаю увагу, це от в Євангелії Луки, це досить гарно виражено, це про те, що змінився образ його лиця, тобто лице засяяло, одяг змінився. І написано, що з'явилося два мужі, з якими він говорив, але про що він говорив? Він говорив про кінець, про свій кінець, який мав звершити в Єрусалимі. Тому для нас це, ну я би так би сказав би, як часто ми думаємо про свій кінець? І чи взагалі ми розмовляємо з Богом про свій кінець на цій землі? Якщо в нас таких випадків або таких годин, розмов, або можливо просто такого спілкування, відсутнє воно або його дуже мало, то ми маємо час збиратися в церкві. Збиратися не тільки в церкві, просто стаючи на коліна і спілкуватися з нашим Богом. Можливо, від тих частих спілкувань, особливо про той наш кінець, то, можливо, і наше лице, воно буде змінюватися. І буде сіяти перед всіма людьми, і не тільки. Є, звісно, річ, яка мені по цю пору невідома, я думаю над нею, не знаю, можливо, ви знаєте, то скажете мені. Я не можу зрозуміти, чому Ісус просив не говорити про цю річ до тих пір, поки Він аж не воскресне. Ось, але я думаю, це не сильно так важливо, і на спасіння моє воно не вплине. І так, як ми вже сьогодні чули, досить багато слова. І слово таке, знаєте, що воно не більш таке, що ось можна його прям все запам'ятати. Його потрібно гарно скуштувати. Ось, його потрібно вибрати, положити в своє серце і справді проаналізувати своє життя, чи справді ми є подібними до тих дітей, як говорив брат переді мною. Я маю бажання, я також згадаю за дітей, за підлітків, трошки, можливо, в іншому ракурсі, і почну просто з такого прикладу, що, мабуть, всі ми були, ну, я просто згадаю один випадок з садочка. Це трошки такі менші діти. Але більшість таких подібних випадків вже відбувалося в школі, буквально в перших класах, там до 6 класу, можливо, до 5. Коли, ну, до прикладу, фізкультура, і ось хтось один вистрибнув на турник і підтягнувся. Або якщо це в садочку, то на площадці підтягнулись і запитують, а ти так можеш? Ну і всі зразу відповідають, да, я теж так можу, я теж так можу. Не осознаючи того, що вони, може, і не зможуть цього зробити, але вони відповідають, я теж так можу. Ось. Або просто приклад, я пам'ятаю, постояти на голові, це для нас на фізкультурі було досить непросто, але не хотілося визнавати, що я цього не можу зробити. І саме тоді, коли дитина, вона визначається в суспільстві своїх однолітків, як вона хоче зайняти якусь певну позицію, то їй інколи дуже тяжко признати, що вона чогось не може, або вона не така, як всі інші. Згадав зразу урок англійської мови. З англійською я не дружу, ніколи не дружив, і це для мене взагалі щось таке непідйомне. Але все ж таки згадав, і ось я пам'ятаю, що відповідати хором на англійські запитання, це для мене було досить приємно. Хором, ви знаєте, це не поодинці, і я завжди хотів, щоб ми всі хором відповідали на ці запитання. І зовсім по-другому я себе відчував, коли конкретно задавали запитання. Кожній дитині, я думав, дійдуть до мене чи продзвонає дзвінок. Ви розумієте, я говорю такі речі, десь трошки нас, можливо, звеселити, але це є правда. Завжди хором відповідь давати легше. Завжди бути так, як маса людей, це є легше. І ось я згадав навіть, коли я роздумував над цим сьогодні зранку, вчора ввечері, сьогодні на служінні. Коли ми говоримо «Слава Богу» хором, то це звучить. А коли тако взяти і так кожну людину підняти, знаєте, то кожна людина скаже по відношенню до свого настрою. Хтось скаже так досить аж піднесено,
А хтось, можливо, через зуби, а хтось, можливо, просто опустить очі, бо не знайде сміливості сказати, бо десь буде замічати, що щось не так в моєму житті. До чого я це все говорю? В Римлянах 12 розділ. З 12 розділу, 3 вірш, там пишуться такі слова. Павло пише такі слова. Через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. Ми християни, і ми вже доволі дорослі. Ми не діти, ми не підлітки, яким потрібно визначатися в суспільстві, займати яку-то позицію. Ми повинні вже чітко сформувати або думати про себе. Тут написано не більш, ніж належить. Я би інколи навіть сказав, інколи і не менш, чим потрібно думати про себе. В міру віри. Я би хотів, щоб ми розібрали один приклад. Це Євангеліє Марка з 9 розділу. І ми трошки більше зрозуміємо, до чого я веду. До речі, це подія, яка відбулася зразу після преображення Господнього. Коли вони спускалися, це 14 вірш, 9 розділ, 14 вірш Євангелія від Марка. Я зачитаю. «А коли повернулися до учнів, коло них вони вгледіли безліч народу та книжників, що сперечалися з ними. І негайно весь натовп, як побачив його, сполохнувся із дива, і назустріч побіг, і став вітати його. І запитався він їх, про що сперечаєтеся з ними, тобто з учнями? І йому відповів один із натовпу, «Учителю, привів я до тебе ось сина свого, що духа німого він має, а як він де схопить його, то об землю кидає ним, і він піну пускає, і зубами скрегоче, та сохне. Я казав твоїм учням, щоб прогнали його, та вони не змогли. А він їм у відповідь каже, уроди невірний, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму, приведіть до мене його». І до нього того привели, і як тільки побачив його, то дух зараз застряс ним, а той, повалившись на землю, став вкачатися та заливатися піною. І він запитав його батька, як давно йому сталося це. Той сказав, із дитинства. І почасто кидав він ним і в вогоні до води, щоб його погубити. Але коли можеш, що ти? Але коли можеш, що ти, то змилуйся над нами і нам поможи. Ісус же йому відказав, що до того твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливе. Зараз батько хлоп'яти зі слів закричав і сказав, вірую, Господи. Поможи недовірству моєму. Така ситуація, яка відбулася, і знаєте, Ісус, він підкреслив, що ви з ними сперечаєтеся. Учні, коли не змогли зробити те, що просив цей чоловік у них про свого сина, хоча їм була доручена яка-то певна влада, і вони могли це робити для слави Господа, там виникла яка-то суперечка між ними, і я не стану аналізувати, або говорити, що саме, але в думках своїх десь думаю, можливо, говорилося про те, що вони цього не можуть зробити, або що їм це не дано робити, могли бути саме про це суперечки. Тому що аналізуючи далі цю історію, то бачимо, що цей чоловік, він вигукнув до Ісуса Христа і каже, що ось я привів сина, і вони не змогли цього зробити. Після такої ситуація досить складна з цією людиною була, з його сином, і ось, не отримавши від тих, кому була доручена влада тим же самим Ісусом Христом, в цього чоловіка могло скластися якесь певне враження, або які-то висновки він вже зробив, і це видно в його словах, коли він сказав, що коли може щось, то зроби, поможи нам. Ви знаєте, я якось зауважив те, що коли перечитуєш Слово Боже саме про ті справи, які робив Ісус Христос, то більшість тих людей, я так собі думаю, ті люди, які окружали, вони знали, що Ісус може такі справи робити. Вони були впевнені на 100%. Але в деяких випадках Ісус Христос виділяє величину віри, а в деяких нічого не виділяє, просто запитує, чи ти віриш. Хоча люди, які бачили, які ходили, вони на 100% розуміли, що Він може це зробити. Але цей чоловік чомусь каже, якщо ти можеш, то ти можеш, то допоможи нам. Якщо ти можеш чимось нам допомогти, допоможи нам. І ось Ісус тут звертає увагу, каже, до того твого, що ти сказав, якщо віруєш. І зауважте, ось його реакція. Вірую, Господи. В Біблії стоїть тире, можливо, в деяких перекладах не стоїть тире. І потім пише, поможи моєму недовірству.
Про що це говорить? Це говорить про те, що ця людина якби викликнула або криком сказала, чи просто сказала з голосом про те, що вона вірить. Але після цих слів він десь зрозумів, що, мабуть, він не так вірить, як би то хотів то бачити Господь. Або, можливо, тої віри і взагалі не було. І отут слідкують, розуміючи, перед ким він стоїть, що це не просто людина, він говорить, поможи моєму недовірству. Слово, яким би я хотів би сьогодні звернутися до нас, християн, ми християни, і в першу чергу, взагалі для нас є таким основополагаючим, це є віра. Саме вірою ми спасаємося. І я би хотів би звернутися до нас таким, що, знаєте, вірити хором або вірити масовістю людей є простіше, чим поодинці. Я би не хотів би, щоб ми були подібними до тих дітей, про яких я, або так, як я про себе в дитинстві розказав, які просто вголос говорять, я так можу, або я так само зможу, не розуміючи того, що вони так не зможуть. Я не хотів би, щоб ми були такими людьми, які просто говорять, я вірю, але десь всередині розуміють, я десь не вірю, або я почекаю і подивлюся. Християни, вони мають вірити по-справжньому. І часом так буває, на превеликий жаль, але ми інколи, можливо, не всі, але інколи ми ховаємо своє невірство за словом вірою. Ви знаєте, саме простіше сказати, коли просиш, щоб за мене помолилися, то саме простіше в цей час, коли питають тебе, ти віруєш? Саме питання говорить про те, що ти маєш сказати вірою. Інколи людина змушена говорити вірою, але не даючи звіт своєму серцю. Можливо, там є якісь сумніви, або, можливо, я і не вірую. Але так прийнято сказати вірою. А потім дивуємося, інколи молитва не спрацювала. Ви знаєте, в нас не має бути того страху, що страху визнання про те, що ми в якихось випадках або в якихось речах не віримо або не довіряємо нашому Богу. Те, що говорив Ігор, отут якраз властивість дитини така є. Знаєте, коли дитина боїться, і вона ніколи не буде говорити, що я не боюся і буде йти робити. Вона скаже, вона буде в сльозах, але вона скаже, що я боюся, тато, я боюся. Та мамо, я боюся. Вона не соромиться признати те, що є в її. Особливо, коли це така, знаєте, ситуація, коли батько на самоті залишається з дитиною або мати, коли нікого поряд немає, коли він нічого не соромиться. Він може повністю відкритися і сказати, тато, я боюся, або я не зможу це зробити, у мене це не вийде. Ось тут я хотів би, щоб ми так от справді наслідували, так як поставив Ісус Христос цю дитину перед учнями, щоб ми наслідували цьому. Коли в нас є недовірство в нашому серці до нашого Бога, то так і сказати, Господи, я не вірю, що ти можеш щось так зробити в моєму житті. Ви знаєте, страх перед тим, що хтось знає про те, що ви не довіряєте в чомусь або в якійсь ситуації, призводить до того, що людина починає самовпевнюватися або самостверджуватися у вірі. Мабуть, це є, я би сказав би, мабуть, найстрашніший стан, який може бути в християнину. Коли насправді їм не рухає віра, але він просто себе впевнює. Ви розумієте, коли часом дитині говорити, що ти, ну я не знаю, який приклад взяти. Ну, мільярдер, і так кожен день говорити, цього може і не стати. Але ця дитина, коли вона виросте, то вона так і буде весь час і говорити про це. Вона себе буде відчувати в цьому. Так же само говорять, є такі, коли у вихованні дітей, то говорять не говорити поганих слів, можливо, дитині, або не говорити, що ти ось такий, ти не так зробив, ти ось такий поганий, не говорити про це. Тому що в дитини складається яке-то певне враження про себе, і вона потім починає в цьому рухатися. І дуже так часто трапляється, що дорослі люди, вони вже говорять про те, що а мої батьки мені постійно говорили, що з мене нічого не вийде, ось в мене через це нічого і не виходить. Інколи буває так, що люди, які не вірять, але говорять, я вірю, вони починають втрачати оту чіткість,
Що значить вірити? А що значить просто говорити «я вірю»? Я би хотів би в прикладі ще про цю хананеянку, яка просила за свою дочку, якій Ісус Христос відповідав досить, я би сказав би так, не так, як зазвичай, не так, як простим людям. Він відповідав досить так би, ну можна сказати, жорстоко чи як. І він відмітив величину її віри, але зауважте, вона знала, що він це може зробити. Величина визначалася не в тому, що вона знала, а інші думали, що він цього не зробить. Інші теж це знали, що він це може зробити. Величина її віри визначилася якраз в тому, що вона наполегливо все одно дійшла до того, що вона отримала. Вона не хотіла відвернутися до тих пір, поки вона не просто це сказала. Вона дійшла. Вона отримала це. Ви знаєте, самовпевнені люди – це люди, які показують необґрунтовану впевненість або впевненість людини в власній непогрішності, надмірну впевненість. І це є зовсім протилежне просто слову впевненості. Самовпевненість і впевненість. Впевненість – це якраз властивість людини, яка може оцінити, гідно поставити оцінку своїм можливостям, своїм здібностям, своїм навичкам. Вона може чітко оцінити, на якому вона стані, або який стан її стан. Біблія нас також закликає про те, щоб ми оцінювали своє становище. І якщо читати Коринтян, 1 Коринтян, ми не раз чуємо це, особливо на хліболоманні, 11 розділ, 28 вірш, то там пише так, нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і чаші хай п'є. Нехай же людина випробовує себе. Тобто дає належну оцінку своїм поступкам, або своєму житті, або своєму становищу перед Богом. І нехай ось так п'є і їсть. Нехай вона випробовує, дати оцінку. В Галат, 6 розділ, 3 вірш, там теж записані такі слова, Павло писав, коли Бог то думає, що він щось, бувши ніщо, сам себе той обманює. Можна дати і неправильну оцінку самому собі. Оце якраз, можливо, ті слова, які стосуються, коли людина не вірує, але думає, що вона вірує. Вона просто самовпевнюється в словах або самостверджується. Я би хотів би застерегти від такого стану наш християн. Особливо той час, коли в наш час, можливо, менше і менше проявляється підтвердження Божої сили. Ви знаєте, адже те слово, яке сказав Ісус Христос, коли Він вже перед своїм вознесінням, Він говорив, що ті, хто увірують в Нього, будуть супроводжувати їх деякі ознаки, і Він перечислив, що за ознаки. То інколи варто собі дати відповідь на це запитання, мене переслідують ці ознаки чи ні, і задати Богу запитання, Господи, я вірю в Тебе досконало, я увірував в Тебе так, як Ти цього хотів, чи я лише просто говорю це словами? Адже можна просто так, знаєте, без всяких якихось догадок говорити, якщо мене не супроводжують ці ознаки, значить я не увірував. Значить я не увірував. Я закликаю сьогодні нас дати кожен, щоб дав собі оцінку, але оцінку дав вірно. Не завишену, відкинути всякі такі, знаєте, самостверджуючі речі. Дехтось практикує, що якщо я буду говорити, що я вірую, можливо, на якийсь час людина відчує такого, знаєте, від самоствердження, від самого проголошення цих слів, якийсь підйом. Але це буде неживе. Це буде неживе. Також ми можемо знайти на сторінках Біблії ще одну ситуацію. Це послання до Ладокійської церкви в об'явленні, 3 розділ. Там теж 17 вірш, там пише так, бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Неправильно поставлена була оцінка в своєму становищі. Якщо сьогодні за нашим невірством, точніше, за нашими словами вірою прикривається якесь невірство або недовірство, то це невірна оцінка в нашому становищі перед Богом. Я би сказав, це є неугодно Богові, коли ми в серці не віруємо, а словами говоримо, віруємо.
Сьогодні, можливо, просто потрібно, так як дитина, сказати: Господи, от не довіряю десь до кінця, що ти ось так робиш. І Бог починає працювати. Ви знаєте, це як якийсь певний виклик. Людина, яка хоче зрозуміти до кінця істину Бога, діючого в своєму житті, вона буде задавати запитання і буде до тих пір задавати йому запитання, поки вона не отримає цю відповідь. Людина, яка буде йти за масовістю, вона просто може, їй буде достатньо просто знати, що Бог є, і говорити вірою, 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 і на тому все. Я би хотів би нас закликати, щоб ми не займалися самовпевненістю або самоствердженням. Подібними речами згадуємо приклад Старого Заповіту про Іллю, да, і тих валових пророків. Їхнє самовпевненість або їхнє самоствердження довело до того, що вони кричали, кололи себе і говорили: «Вали, почуй нас!» До чого це призвело? Результату ніякого. І просто спокійна молитва. Спокійна молитва чоловіка, який особисто знав Бога, який не разом говорив «Слава Богу!» або який не разом викликував вірою, який особисто знав декілька слів. І Бог робить яку-то справу. Тому, якщо ми сьогодні не до кінця довіряємо десь, то ми знаємо, що віра приходить від слухання. Ми можемо читати Слово Боже, ми можемо слухати. Але особисто мати спілкування з Богом, задавати йому запитання, це є цінним перед Богом. Не ховати в собі це невірство, не приховуючи, не надіваючи маски, не бути таким, знаєте, бо інколи соромно виглядати християнином, який не вірить в те, що Бог може вздоровити від якоїсь хвороби. Інколи соромно це признати. Але в першу чергу Богу важливо щирість наших сердець. Можливо, інколи він хоче просто почути слова, що: Господи, я не довіряю тобі, для того, щоб показати свою значимість в твоєму житті, в моєму житті. Можливо, інколи спеціально обставини так складаються, що потрібно сказати: Господи, я віруюча людина. Я вірю в те, що ти дасиш мені спасіння. Я вірю, що мені належить це спасіння. Але в цій ситуації я не бачу вирішення, я десь не довіряю тобі. Не побоятися цього сказати. Нехай в сльозах, нехай викрикнути, нехай хто як хоче подумати, але сказати: Господи, поможи моєму недовірству. Я закликав би нас до такої коротенької молитви. Розказати це Богу. Кожен знає, які почуття є в його серці перед Богом, в спілкуванні з Богом. Кожен знає, на якому етапі і на якому щаблі, я би так сказав, він знаходиться. Кожен може дати оцінку своєму становищі. Щоб не так, як з цим царем, що ти знайдений дуже легкий. Давайте не будемо себе переоцінювати. Давайте ми будемо дивитися тверезими очима в наше серце, в наш стан перед нашим Богом. Якщо нема тих ознак, то задавати Богу запитання: Господи, де ці ознаки? Якщо немає тої віри, то задавати запитання: Господи, де та віра, звідки вона має взятися, як я її маю в собі якось взростити? Господь, де вона? Що я маю робити, щоб ти впевнив мене або втвердив? Щоб я рухався не самовпевненою людиною, яка будує все на собі, або просто на своїх знаннях. Господи, дай поставити свою віру на тобі, тому що ти пройшов це життя, і ти знаєш більше, чим знаю я. Інколи мені здається, що людям, які були там з Ісусом Христом, їм було легше вірити, чим нам. Можливо, вони це все бачили своїми очима. Вони бачили його своїми очима. Вони могли його пощупати, вони могли пожати йому руку, вони могли його обняти. Можливо. Якщо ми сьогодні цього не маємо, то разом з тим, чому ми не кричимо до Бога: Господи, дай нам вірити. Адже блаженніше увірувати, не бачивши. Боже, дай оцінити свій стан. Яка моя віра сьогодні до тебе? Наскільки я тобі довіряю? Чи це лише просто хорова ігра? Бо так всі кажуть, і мені так треба казати. Боже, допоможи оцінити, визначити. І ось остання думка. Правильна оцінка нашого стану перед Богом задає наступний напрямок. Ви знаєте, дитина, яка не відкидає того, що вона не знає якогось предмету, вона знає, над чим їй потрібно працювати.
Людина, яка не відкидає зауваження в сторону свого характеру, зауваження в сторону свого характеру, вона знає, що над цим треба працювати. І це змінює її напрямок. Людина, яка починає відкидати будь-які зауваження, яка самовпевнюється, яка ставить, показує свою правоту над міру, або показує те, що вона досить духовна, або ще вона може просто зайти в якесь ступоніння і далі не рухатися. Нехай Господь допоможе нам зрозуміти, подивитися в серце, подивитися на поступки, подивитися на наш характер, висвітлити це перед Богом і сказати: Господь, я хочу бути щирим з тобою. Тоді, можливо, Бог буде щирим з нами і дасть виконання тих слів, яких Він сказав, коли возносився. Давайте ми станемо на наші ноги і коротенько помолимося. Амінь.